1 жовтня в Мукачеві відбулася позачергова сесія міської ради. На порядку денному 5 питань. Всі вони стосувалися утворення Мукачівської ОТГ. В ході засідання присутні депутати схвалили проект рішення про добровільне приєднання села Лавки, Шенборн, Павшино, Нижній Коропець та Нове Давидково до міста Мукачева. Всі депутати за усі 5 питань проголосували одноголосно. За 30, проти 13 немає. Рішення прийнято. Обласні державні адміністрації мають власну позицію щодо такого об'єднання. Кажуть, уже подали позов до Конституційного суду. Зараз Конституційний суд розглядає позов обласної Закарпатської обласної державної адміністрації на відповідність Конституції закону про добровільне об'єднання територіальних громад. ВОДА стверджує, що змінювати межі адміністративних одиниць можна тільки у встановленому законом порядку. Це є компетенція, чітко розписана в Земельному кодексі України. Це 174 стаття вказує, що змінювати адміністративні межі міста може тільки Верховна Рада, а за поданням Кабінету міністрів України. А змінювати адміністративні межі сіл якогось району може тільки районна рада за поданням цих сіл. Міська рада може тільки змінювати адміністративні межі мікрорайонів, які входять до самого міста. Ось і все. Тому от те, що приєднання і збільшення, і зміна меж на сесії міської ради абсолютно не вирішується. Скликання в Мукачеві позачергових сесій та їхні подальші рішення про приєднання сіл нічого реального за собою не несе. По всій Україні взагалі ніде зараз не проводяться вибори в ОТГ. Там, де вони можуть проводитися, де села хочуть об'єднатися між собою. І так само ніде не створюється ОТГ довкола міст обласного підпорядкування.